нашли своих земляков в порту. Нашли в порту где-то уголочек, запрятались и там играли в эту игру под названием футбол. Екскурсія музеєм для гравців «Чорноморця» розпочалася з історії одеського футболу. Моряки побачили форму легендарних гравців Одещини, України та зарубіжних зірок, розмаїття фанатських шарфів та автографи володарів золотого м'яча. Впечатлення тільки положительне, да, вперше тут, звісно, дуже красиво і дуже багато експонатів різних футболок, що і шарфи, і фотографії. Дуже все красиво зроблено, якісно. Мені подобається. Екскурсію оцінили не лише українські гравці команди, а й легіонери. Встигли і поринути в історію, і в більярд зіграти. Хороший музей, і хороша, дуже багато футболок за історію. І багато слава не буде сказати. Місто красиве. Головний тренер Олег Дулуб вважає, що похід до музею не лише розбавить повсякденність гравців, а й додасть їм патріотизму та бойового духу. И у страны, и у клуба, и вообще у человека, если он не знает историю, то нет еще. Поэтому для того, чтобы понять, в каком клубе они играют, потому что не все одесситы здесь. Могу даже больше сказать, что большинство не одесситов. Ребята должны были понять, честь какого клуба они защищают. Идея провести подобную экскурсию выникла у зв'язку с майже повным оновлением складу команды. Ребята к этому открывают где-то для себя что-то новое, видят, что и подтверждение тому, что отношение болельщика к их игре, как мы воспринимаем их и с какой теплотой мы приходим на стадион, что мы ждем от их игры, результата и такого движения. Наразі в чемпіонаті України моряки посідають передостанню сходинку. Проте з приходом нового тренера гра команди вирівнюється. З'явились перспективи піднятися вище зони вильоту. Валентин Бляха, Анастасія Доманська, «Факти».